Мар'їнку, що на Донбасі, відвідали представники ООН. Співробітники управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців зустрілися з місцевим керівництвом та обговорили питання динаміки повернення населення та фінансової допомоги. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко звернувся до уряду із проханням якнайшвидше створити координаційний орган, який сформує претензії України до Росії для відшкодування завданих на Донбасі та окупованому Криму збитків.